Доброго дня. Меня зовут Тетяна Зінченко, я психолог сектора ювенальної пробації міста Маріуполя. Пробація – це система заходів, яка застосовується до неповнолітніх, які приступили закон, здійснили протиправні дії та за рішенням суду отримали вирок. Но цей вирок передбачає не ув'язнення для того, щоб уникнути криміналізації неповнолітньої особи, а вимушена проходити соціально-виховні наглядові заходи, які передбачені законом. І сьогодні, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, один із заходів, який ми організували, проходить у міському саду. Дуже добре, що міська рада такі заходи влаштовує, і ми можемо дитині, яка має особисту якусь проблему, розумієте, може відпочити, може поглянути, як культурно проводити своє дозвілля. І сьогодні ми разом з нашими партнерами проводимо такий захід з одним із підоблікових. Сьогодні також ми будемо розповідати про права дитини, про міжнародні стандарти дотримання цих прав. І ми думаємо, і ми твердо впевнені, що дані заходи забезпечать те, що неповнолітні не будуть здійснювати повторних злочинів, і наше місто стане безпечним. Подскажіть, а в вашій превенції на сьогоднішній день скільки дітей такого роду знаходиться під надзором? Сьогодні в пробації на обліку знаходиться 12 неповнолітніх, які проходять різні програми, приймають участь у різних заходах. І також до них застосовується наглядова пробація. Ви берете на облік всіх людей, які пройшли в цьому віці судебне рішення? Чи є якийсь відбір? На даний час законодавством України передбачається покарання у виді пробаційного нагляду. І наші заходи ми виконуємо за рішенням суду. Це понятно. Це покарання за рішенням суду. Тобто, якщо є рішення суду, ви приймаєте людину? Так, так. Тільки за рішенням суду. Спасибо.